Нардеп Надежда Савченко заявила, что поездку на неподконтрольную Украине территорию она согласовала во время своего визита в Минск. Именно там в начале декабря она встречалась с главарями террористических организаций Захарченко и Плотницким. А 24 февраля Савченко побывала на оккупированном Донбассе. Нардеп уверяет, что такие визиты нужны для того, чтобы убедиться, сколько конкретно пленных находятся в колониях на Донбассе. Тем временем в администрации президента поездку Савченко к боевикам рассматривают как попытку легитимизации прямых переговоров с главарями террористических организаций. Прямые встречи в Минске в трехстороннем формате мы обговаривали возможность відвідати колонии и увидеть, в каких условиях перебывают наши військовополонені. Є визначені мінські списки, підтверджено 41 особу. Коли я зайшла в колонію, я знайшла тільки в одній колонії на 6 людей більше. На 6. Це ті хлопці, яких ми похоронили. Потрібно проїхати всі колонії на окупованій території, знайти наших людей, тих, яких вони приховують. Мені байдуже, хто це організовував. Звичайно, на це давала дозвіл Москва. Звичайно ж, охорону там і конвоювання мене організовувала на місцевому рівні ДЛНР. Але мені абсолютно байдуже, як це відбувається, якщо ми робимо те, що потрібно.